Цей жбан може здатися металевим, та насправді керамічний. Його знайшли під час будівництва на Мандриківському узвозі. Колись у ньому готували пиво. Було дуже багато різних жбанів. Саме на заводі Дюмляра їх було близько 10, причому в основному це були дерев'яні бочки. От у нас керамічна стоїть, повезло нам. Можливо, для якогось процесу бродіння, там закваски пива, можливо, вже для самого варіння пива. Один із перших механічних пивних заводів на півдні України був у Катеринославі. Збудований у 1873 році завод «Боте». Це було потужне виробництво, яке мало насичену та складну історію. Пускав там до 350 відер пива в рік, там деякі найкращі роки от випускалися, а в 1914 році з введенням сухого закону він певне виробництво припинив, там випускав мінеральні води, різні соки там. Але в радянські часи було на базі цього заводу відновлено виробництво пива, тобто там залишалися всі ці технології, всі ці речі залишалися в корпусах, і проіснував він до 1984 року, лише 84-му році його закрили, це Дніпропетровський пивзавод. Тепер дніпровське пивоваріння – це історія, що, зокрема, зберігається в музеї. Серед експонатів – унікальні кухлі, наприклад, порцеляновий, в китайському стилі. Тоді Західна Європа, не знаючи власної порцеляни, вона почала копіювати зображення, там, техніки нанесення фарби, копіювати саме з китайської, і тому ця назва пішла шинуазрі. Тобто це одні з перших виробів, які були виготовлені на мейсенській мануфактурі на початку 18 століття. От тому це унікальні речі, якими пишаються європейські музеї. Без бізнесових скандалів не обходилося і в 1912 році. Місцевий завод Дюмлера скуповував пляшки заводу «Боте». Вони переливали туди своє пиво. Як же вирішували ці конфлікти та як робили фірмові знаки на пляшках? В історичному музеї імені Яворницького відбудеться екскурсія, що присвячена історії пивоваріння. Дізнатися більше можна 20 березня о 15:00. Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.